Зірок екрану напередодні вшанували у Лос-Анджелесі. Тут вручили премію Brittany Awards 2013. Актори називають цю церемонію своєрідною генеральною репетицією Оскара. Серед щасливців, хто отримав нагороду Британської академії кіно і телемистецтва, Джордж Клуні, Саша Барон Коен, Бен Кінгслі, Кетрін Бігелоу. У Лос-Анджелесі в отелі «Беверлі Хілтон» червоною доріжкою пройшли десятки найяскравіших представників кіноіндустрії. Цього вікенду тут відбулася церемонія вручення премії Brittany Awards. Нагороди від Британської академії кіно і телемистецтва в Голлівуді особливо шанують. І цього року їх мали честь отримати Джордж Клуні, Бен Кінгслі, Саша Барон Коен, Ідріс Ельба, Бенедікт Кімбенбетчер, режисер Кетрін Бігелоу. Серед гостей теж самі знаменитості. Сальма Хайек, Сігурні Уівер, Наомі Гарріс, Айла Фішер. Клуні, якого нагородили премією Стенлі Кубріка за видатні досягнення в галузі кіно і водночас за головну роль у блокбастері «Гравітація», твердив, що схвильований більше, ніж при отриманні Оскара. Це нагорода за фільм близький моєму серцю, хоча я не очікував під час роботи над досить складним і критичним проєктом, що це буде комерційний хіт. Я зрозумів, не треба з'ясовувати, чи все ви робите правильно. Просто слід продовжувати роботу і сподіватися, що люди, для яких ви працюєте, оцінять це. Саша Барон Коен отримав премію Чарлі Чапліна за здобутки в комедійному жанрі. А 70-річного Бена Кінгслі британці нагородили за внесок у світі розваг. На думку оскароносного виконавця ролі Ганді, британські премії не тотожні голівудським нагородам. Британці та американці сильно відрізняються у виявах почуттів. У британців все дуже тонко і спокійно, в той час як в американців це справжнє стовпотворіння. І якщо ви приймаєте обійми від британців, це багато значить. Вони не розкидаються компліментами і нагородами. І для мене, як вихідця з Великобританії, важливо отримати цю нагороду. А для багатьох зірок урочисті церемонії – це можливість похизуватися витонченими нарядами і коштовностями перед телекамерами. Так Сальма Хайек вразила публіку сірою сукнею з глибоким декольте, розшитою кристалами і паєтками. Що ж до премії, акторка була небагатослівна. О, мій улюблений фільм ще далеко попереду. Премії «Бафта» вручають уже понад 60 років діячам кіно, які підняли це мистецтво до нових висот. І разом із «Золотим глобусом» її вважають своєрідною генеральною репетицією Оскара. Олександр Іванюк, «Факти ICTV».